яка принесла перемогу Україні на Євробаченні у 2016 році. Це історія співачки Джамали та її сім'ї, яка була репресована. А таких кримсько-татарських сімей було тисячі. 18 травня 1944 року – день початку депортації, коли жінок, дітей, інвалідів війни та людей похилого віку зігнали до товарних вагонів та ущент заповнивши їх переселенцями, відправили за кілька тисяч кілометрів від рідної домівки. Є днем трауру в історії кримсько-татарського народу і днем пам'яті в Україні. Сталін прагнув знищити всі сліди присутності кримських татар. Заборонив етнонім «кримські татари» і більше ніж 40 років у переписках населення СРСР згадки про кримських татар були заборонені. Саме кримські татари, мабуть, найближче в історичному часі відчули кривду. Кривду виселення з рідної землі, хоча і не слід забувати українців, депортованих з українських етнічних територій, чи то в сучасній Республіці Польща, чи на інших територіях, котрі вважаються етнічними землями українського народу впродовж хоча ж би 20-го століття. Тому пам'ять про кримських татар, пам'ять про ті трагічні сторінки не повинна ніде подітися з нашого дискурсу, з нашої національної пам'яті. Радянська концепція дозволяла викреслити кримських татар з історії регіону. Вона дозволяла оголосити цілий народ зрадником, щоб потім відмовити йому у праві на дім. І зараз, у 21-му столітті, цей народ знову страждає. У 2014 року Крим було анексовано Росією. Залякування та утиск. І знову боротьба. На даний момент це дуже є теж вразлива тема і трагічна для кримських татар, оскільки вони перебувають в умовах російської окупації і анексії Російською Федерацією Криму. І ми мусимо пам'ятати про них, як про наших співгромадян. Тому що саме кримські татари стали нашими союзниками, як української політичної нації, і в подіях на Майдані, в подіях гібридної війни на сході нашої держави, котру розв'язала держава-агресорка Російська Федерація. Вшановуємо пам'ять числен безневинних жертв сталінської депортації кримсько-татарського народу. І віримо, що незаконно анексований Крим знову повернеться додому, до України. Ольга Грицева, Олег Рудак. Новини телерадіокомпанія РАІ.